Жанна Дарк, славна жона у Франції. А як оцінюють Ілону Зріні, тую нас? Фактично, судя по мукачівським організаціям праздника, вони не цінять її по достоинству. А ведь вона русинська жінка, вона, на нашу думку, на думку многих дослідників, вища, ніж Жанна Дарк, котра довгий час держала оборону, бой. Вся Западна Європа слідила за тими событиями, за ту війну, як вона вела, як грамотно захищала землю. Ясно, що Європа слідила не за якимись примітивними казками про любовницю Текелі, а вони удивлялися подвигу такої правительки русинської землі. От вам робота нинішніх дегенератів, які висміюють власну історію, а при цьому славну історію нашого краю і її історичних персонажів так бездумно приховують. Добавлю вже у Вені, коли вона вже здалася таким обманом, її постригли в монахині. Сина Ференца Раковця II направили в училище до єзуїтів на переучування. Вроді була інформація, вона більше ніколи не увиділа. Но по требуванню турків Зріні одійшла в Турції. Я добавлю, що експансія Габсбургів родила тут спротив війни. Якщо б Габсбурги не були такі жадні до влади, до територій, не було тільки війн. Но вони, фанатики-католики, це вони завели унію в Ужгороді. І, на жаль, історики про то знають, але мовчать. А вже тепер в Ужгороді не є історичного факультету, то вже історикам і нігде вчитися. Зріні зустрілися з Текелі, і це була обикновенна свадьба. Повторимося, обикновенна, красива свадьба, но без всякого блуда, а з добрим таким геополітичним таким розміром, наслідком, планами. Вона жона трансильванського князя, перебувавшого в Мукачівському замку, і вона хотіла мати і доброго помічника. Напомнимо, Габсбурги казнили Петра Зріні, отця Ілони, її брата, раніше ще, а потім востаннє проти Австрії підняв отець Текелі Іштван проти Леопольда І. А син Імре Текелі втік в Трансильванію з центру в Мукачеві. І з 16 років Текелі возглавив куруців. Він показав себе великим героєм нашого благодатного краю. Но в будь-якому випадку ніч не є неприроднього у свадьбі Ілони Зріні, 39-річної і 25-річного Текелі. Історію треба знати, а устроїтелям праздника в Мукачеві треба ще й піти на курси повищення кваліфікації і добре вивчати історію.